школі проблеми самотності та страх перед дорослим життям. Такі серйозні проблеми оспівуються у п'єсі «Червона каска», автор якої – сучасний драматург Керен Клімовський. У центрі п'єси – дівчинка-підліток, яку цькують однокласники, не розуміють батьки, а із друзів – тільки бабуся та Вовк, якого дівчинка вигадала сама. У кульмінації п'єси загнана дівчина роздумує про суїцид. Там вопрос одиночества и вопрос непонимания с родителями. Да, вот эта вечная проблема отцов и детей. Все это Керен Климовский написала в своей пьесе. Да, а Александр Баркар у нас участник был в международной лаборатории молодых режиссеров «Открытые двери». Вот он ее поставил. Не дивно, що більшість глядачів у залі були ровесниками головної героїні п'єси. Теж підлітки, для яких історія дівчинки, яка заплуталась у собі та відчуває ворожнечу з боку світу, близька. Пьеса была очень эмоциональная, затрагивала такие темы, как буллинг, унижение насчет подростков. И я считаю, что эти темы нужно рассказывать людям почаще, чтобы они осознавали, что они делают. Театр юного глядача – один із тих, які намагаються розширити рамки формату подібних культурних закладів. Окрім традиційних вистав для найменших глядачів, вони намагаються створити контент і для підлітків. Вибирають його ретельно, адже є бажання показати аудиторії цікаві, сучасні і небанальні речі. Такие пьесы могут обнажить какую-то проблему, задать сложные вопросы, иногда даже подсказать, как выйти из этой проблемы. В данном случае эта пьеса, она ставит вопросы. Выход каждый находит сам. Ловить зрителей в фойе после спектакля, как иногда вот мы делаем, спрашивают, а вам понравилось, а что вас интересовало, а что вас зацепило больше всего? Это одно. А когда мы можем вот так вот все вместе поговорить, мы можем услышать действительно, что их волнует. Мы очень на это надеемся. П'єса непроста, тому після її перегляду у підлітків виникло бажання її обговорити. Тут на допомогу їм прийшов «Крок на зустріч» – проект команди Одеського театру юного глядача. Він базується на створенні дискусійного клубу, у якому глядачі можуть обговорити п'єсу після перегляду з професіоналами. У створенні та запуску проекту допомагала міська влада. Очень надеемся, что это заинтересует еще большое количество школьников нашего города, может быть, и уже и более взрослых ребят и студентов, которые с удовольствием бы сами бы принимали участие в таких вот встречах, семинарах, приходили бы в театр, смотрели бы такие представления и обменивались своими мнениями о том, что здесь действительно соответствует жизни, что не соответствует, и самое главное, наверное, делали для себя бы какие-то выводы, которые были бы им полезны в реальной жизни. Після перегляду спектаклю «Червона каска» відбулось досить активне, жваве та емоційне обговорення сюжету, фіналу вистави та, власне, обмін думками. На всі запитання залюбки давали відповідь як і актори, так і керівники проекту. Вони сподіваються, що такий проект допоможе театру повернути глядачів підліткового віку, а також дорослим знайти спільну мову зі своїм чадом.